Підвищену увагу питанням забезпечення громадського порядку необхідно приділити на травневі вихідні, які вже ось наближаються. Деякі політичні сили можуть використати їх як нагоду для провокацій та загострення протистояння. Наше спільне з правоохоронними органами завдання цього не допустити. Неприпустимою є ситуація, коли деякі особи, маючи при собі зброю, здійснюють правопорушення, мотивуючи це тим необхідністю охорони громадського порядку. Законодавство України чітко регламентує форми участі громадян в охороні громадського порядку, тільки в складі відповідних громадських формувань, утворених та зареєстрованих згідно з положеннями закону. Створення інших непередбачених законом формувань, їх самостійна діяльність без взаємодії із підрозділами міліції чи виконання ними невласних функцій є протиправними. Відповідно до постанови Верховної Ради України від 1 квітня цього року, Міністерство внутрішніх справ та Служби безпеки зобов'язані провести роззброєння незаконних збройних формувань та окремих громадян, які незаконно володіють зброєю. Про необхідність роззброєння всіх незаконних збройних формувань йдеться також у заяві за наслідками чотирьохсторонньої зустрічі в Женеві. Громадський порядок і безпека повинні бути забезпечені виключно силами правоохоронних органів в правовому полі. Це стосується всіх регіонів держави. Правоохоронці повною мірою не забезпечують виконання своїх завдань з охорони громадського порядку. У багатьох регіонах міліція так і не вийшла з стану деморалізації, а іноді просто саботує роботу. Громадяни з різних регіонів обґрунтовано скаржаться на бездіяльність міліціонерів, які перестали боротися з вуличною злочинністю. З огляду на таку статистику, прокурорам потрібно вжити максимально скоординованих заходів щодо активізації правоохоронної діяльності у сфері громадського порядку.